Зоопарк у нас 200 видів, ну, завдяки, і 4 тисячі голів. Ну, зараз живе 50 десь людей, є їх родини, і вони там допомагають. І на нижньому парку, там у нас приміщення пташника. Ну, усі наші старші кіпери, вони розуміють поведінку наших тварин, і вони знають, що слон не дуже любить, який щось гупає, тому йому дають заспокійливе. Дуже погано, тому що тварини не розуміють, чому це щось громить, щось бухає. Тварини, якщо вони живуть за парком, вони не мають можливості куди-то сховатися, убіжати. Тут же джунглів немає.